Вітаю вас, дорогі друзі! Я пастор Юхим Пляскін, радий бачити вас сьогодні і разом заглибитися в Божі обіцянки, які втішають і надають сили на кожен день. Сьогодні я хочу поділитися з вами словом з Євангелія від Марка, 5 розділ, 34 вірш. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Разом із цією жінкою до Ісуса торкалися щонайменше сотні людей. І багато хто з них були хворі, і вони не зцілювалися. Але ми всі знаємо жінку, яка страждала кровотечею 12 років, яка вірою витягнула помазання з одягу Ісуса Христа. Як вона змогла це зробити? Вона думала, що від дотику зцілиться, і говорила: «Якщо лише доторкнусь до його одягу, одужаю». І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Ця історія вчить нас важливому уроку про віру. Жінка отримала зцілення не просто через доток, а завдяки своїй великій вірі в те, що Ісус може її зцілити. Її віра була активна і рішуча, і це стало ключем до її зцілення. Дорогі брати та сестри, як і ця жінка, ми повинні мати живу і рішучу віру, яка здатна доторкнутися до сили Божої. Нехай наше вірування буде настільки сильним, що ми зможемо отримати зцілення і благословення від Ісуса. Нехай Господь благословить вас сьогодні, наповнюючи ваше серце вірою та надією. Нехай ваша віра буде також сильною і рішучою, як у цієї жінки. І нехай ви відчуєте Божу силу та зцілення у вашому житті. Амінь.